А зараз час спортивних новин. Безенергійна енергія. У першому турі футзального чемпіонату Львівська енергія вдома зустрічалася із рівненським кардиналом. Після перемоги у суперкубку підопічні Валерія Легчанова прагнули продовжити свій успіх. Чи вдалося це зробити зелено-білим, знають наші журналісти. Традиційне енергетичне коло, напутнє слово від Валерія Легчанова та сконцентровані обличчя енергетики. Все серйозно, ще пак. Сьогодні Львівській енергії протистоїть принциповий суперник рівненський кардинал. Окрилені успіхом суперкубку, зелено-білі з перших хвилин взялись за справу. Стартовий натиск дав свої плоди. Після удару Ковальчука м'яч свої ворота зрізав новачок львів'ян Віктор Кравцов. Пропущений гол розбудив футболістів кардиналу, і вони втратили кілька непоганих нагод зрівняти рахунок. Лише майстерність Свойтовича рятувала енергетику. Неабияк насторожували дитячі помилки в обороні львів'ян. Це не той гандикап, з якого не можна вилазити. На другий тайм рівняни вийшли куди свіжіші. Може, вдалося знаки, що це був їх перший матч в сезоні. На 28-й хвилині Максим Мануйленко потужним ударом зрівняв рахунок в грі. Знаєте, да, тут є свій мінус, що енергія грала суперкубок. Дуже тяжка гра в них була. Але от як в них молоді гравці, то я вважаю, що вони швидко відновилися. Перший тайм це було видно, що вони переігрували нас. Та може дійсно чуть підсіли. Гості не збавляли обертів і незабаром вийшли вперед. Під час розіграшу штрафного енергетики залишили без опіки Салтанова, і тому залишалося лише влучити в порожні ворота. Далі рівненці тримали гру під контролем. Натомість у галичан в атаці майже нічого не виходило. Напевно, моя вина, що я не достукався, і ми не грали по нашому сценарію. Гра йшла по сценарію кардинал. Зелено-білі розпочали гру з п'ятим польовим, однак врятувати матч не вдалося. Ба більше, рівняни ще тричі зуміли забити гол в порожні ворота. Відзначились поночовний та дубль оформив Салтанов. Апогеєм став гол воротаря кардиналу Сиріцького. Розгромна поразка енергетиків 1-5. Ми готувалися до цієї гри насамперед, аналізували нашу попередню гру на турнірі у Львові. А також вивчили гру з Продексімом. Вдалося визначити основні слабкі сторони енергії. Енергії дуже бракує Танського та Коваля. Однак керманич команди наразі не може сказати, коли вони повернуться до основного складу. Не можу зараз сказати, на сьогоднішній день у нас дійсно є проблема зі складом, але ми не ховаємось. Всі працюють, немає у нас заміна, не заміна, основа, не основа. Так, не вистачає досвідчень. Наступний свій матч енергія зіграє вдома 30 вересня. Суперником буде запорізький «Арпі». Історичний матч для «Динамо». Ватерпольний клуб зі Львова за 20-річної відсутності у Єврокубках повертається на міжнародну арену. Українська команда вже у Румунії, і ми маємо можливість дізнатися останні новини із штабу «Динамо» безпосередньо з місця подій. Там зараз перебуває постійний коментатор команди Іван Дубнак. Іване, вітаю! Розкажи, будь ласка, чи є хвилювання у динамівців перед першою грою? Назар, добрий вечір. Звісно, що хвилювання таке відчувалось дещо вже по приїзду до Брашова. Вчора на тренуванні так хлопці казали, що трішечки так якби мурашки в них по тілу бігають, але на завтра все буде гаразд. А от в мене, чесно кажучи, з наближенням 20:00 це більше бачу, зростає пульс. І насправді остання новина дуже хороша. Заявили львів'яни Микиту Апостола, відомого одного з лідерів збірної України, який виступає за харківську збірну, але на цей сезон його зараз підписали так само, як і Олександра Абрамова. І буквально за годину до гри прийшло повідомлення з Міжнародної федерації європейської ватерполу, що Апостол може грати за Динамо. Тож головне, що всі здорові, всі в бойовому настрої. Ну а гра чекає дуже важка, тому що ми граємо проти команди господарів, проти команди, яка носить таку символічну назву «Корона». Це студентський клуб, який є призером чемпіонату Румунії. Ну і звісно, як відомо, грає 6 команд за 4 путівки в наступний раунд. Ну, шанси в нас пробитись в наступний раунд однозначно є. Головне, як то кажуть, зіграти в свою гру. Дуже сильні тут італійці з Верони, непогана команда також у французів. Ну але, як кажуть, я вірю і не сумніваюся в тому, що останніх пасти ми тут не будемо, і ми повинні дати бій в кожному матчі. Дякую, Іване. Ми також віримо, що ватерпольний клуб «Динамо» вдало стартує у Єврокубках. Дякую, це був Іван Дубнак, спеціально для нас з Румунії. Ми продовжуємо. Найсильніші з'їхалися до Львова. Понад 200 важкоатлетів із 23 областей змагаються за нагороди на чемпіонаті України з важкої атлетики. Цей етап для українських атлетів є основною підготовкою до чемпіонату Європи. Як налаштовуються спортсмени на змагання, більше у матеріалі.
До змагань у тренувальній кімнаті кожен спортсмен налаштовується по-своєму. Комусь вистачає навушників і драйвової музики, дехто уважно слухає настанови тренерів. Тут панує цілковита сконцентрованість, особливо в тих, хто виходить на поміст. Для Олексія Шкузького в Луганської області чемпіонат України вже можна вважати вдалим. Він побив власний рекорд в категорії до 73 кілограмів і виграв золото. Просто до 7 кілограмів, до цього я рвав тільки 124 на змаганнях. Все одно мало, треба більше, треба старатися. А от за спортсменів з львівської команди неабияк переживає відомий стронгмен Володимир Рекша. На чемпіонаті України в нього не один спортсмен у різних вагових категоріях. А на рахунок нашої збірної львівської, я думаю, що все саме цікаве попереду, бо якраз кістяк і сама сильна наша така основна базова ланка спортсменів – це важкі ваги. І якраз з важких категорій почнуться, я думаю, медалі. Поки команда з Львівщини на чемпіонаті України залишається без медалей, хоча був близьким, аби здобути першу нагороду, 15-річний Юрій Гринчук. Перед змаганнями хлопець добряче скинув вагу. Тільки вчора взнав про те, що я буду виступати в цій категорії. Я за добу зганяв приблизно 3,5-4 кілограми. І відповідно ноги послабли і не зміг стати цю вагу. Найбільше надій у представників з Львівщини на важкі категорії, змагання яких стартують 14 вересня. Цей чемпіонат проходить відбірний чемпіонат, тому що ми відбираємо самих кращих важкоатлетів України і для підготовки до чемпіонату світу, який буде проходити в Туркменістані в місті Ашхабаді. Поки в загальному заліку перше місце посідає збірна Харківської області. Спортсмени Слобожанщини здобули вже 5 золотих медалей. Попереду ще 2 дні змагань, де львів'яни зможуть показати усі свої сили.